Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Пане Михайле, не можу не спитати про візит Байдена до Польщі. І тут, знаєте, я такі паралелі провела. 9 травня ми пам'ятаємо про те, як на Росії нас лякали 9 травня. От-от, значить, тут щось відбудеться. 9 травня виходить президент США Джо Байден і підписує нам ленд-ліз. Чим перебиває всі інформаційні приводи на Росії, чим би вони нас не лякали, і вони геть зовсім забули, що вони мали робити. 21 лютого буде федеральне собрання, на якому буде виступати той, який має покинути свій бункер. І 21 лютого відбудеться і ключова промова президента Байдена. Вона буде відбуватися в садах Королівського палацу. Прибуде він з візитом до Польщі, буде у Варшаві. Ну і, відповідно, питання. Питання, знову ж таки, в тому, приїде президент Зеленський на зустріч до Байдена до Польщі чи ні? Питання безпеки. Угу. Будете знати в 21 лютого. Чи буде президент Зеленський, чи не буде. Це перше. Друге, 21 лютого буде тільки одна подія – це виступ пана Байдена. Немає ніякого ньюсмейкера на прізвище Путін. Все, що він буде говорити, ми ж з вами вже розуміємо. І немає сенсу на це звертати увагу. Це друге. Третя складова – це вже сам по собі візит Байдена до Польщі. Це ключова подія історичного плану. Тому що він фіксує річницю війни, він приїжджає для того, щоб в ключову країну, яка забезпечила нам логістику війни. Він приїжджає для того, щоб сказати про Україну в річницю війни. І він буде фіксувати увагу на тому, що Росія – це країна-злочинець, яка має бути максимально покарана. Що може бути ще важливіше 21 лютого 2023 року? Тому що це і є контур нового світу, нового типу світопорядку. Ви розумієте? Тому що в цьому новому світі Росії не буде, так чи інакше. Вона не буде мати політичних впливів, вона не буде мати ідеологічних впливів, вона не буде мати інформаційного впливів, вона не буде домінувати ніде більше. І тому оцей архаїчний персонаж на прізвище Путін, це буде фіксувати просто свою політичну, в історичному сенсі, смерть. Тобто 21-го лютого Байден буде фіксувати нове політичне життя, а 21 лютого суб'єкт Путін буде фіксувати стару політичну смерть. Росія не буде більше мати жодних впливів, таких, як мала до початку цієї війни. Це ключовий політичний захід цього типу. Ну, тобто, це буде чіткий розподіл, хто і як буде зафіксований в історії. І ви розумієте, яке місце буде займати Україна. Але, підкреслюю, яке місце буде займати, слово «буде» ще є. Ми маємо дійти до фіналу. І я повертаюся про те, що ми маємо бути щирими на внутрішньому ринку, тому що зовнішній вже повністю чітко розуміє, так, повільно, але чітко робить все, що нам потрібно для перемоги. Він чітко розуміє, як ця війна має закінчитись. Є політична воля, є політичні рішення підтримки України. Ми внутрішньо маємо вирішити, як ми оце буде, скоротимо по терміну і дійдемо до правильного фіналу. Пане Михайле, про фінал. Ви знаєте, за цей час, за цей рік у мене з'явилися нові мої, ну тепер я не знаю, друзі, рідні, які проживають в тимчасово окупованому, але українському Криму, і які питають мене, а я відповідно питаю у вас. Питають вони наступне. Чи не здається вам, що прогнози Буданова занадто оптимістичні? І чи таки вони є реальними, що вже восени ми побачимо український стяг в українському Криму? Прогнози і Буданова, і інших очільників української держави не є надто оптимістичними. Вони є ситуативними на той момент, коли вони роблять ці прогнози, виходячи з можливостей ресурсних України і Росії. Це об'єктивні прогнози завжди, але питання в тому, що подекуди ресурси ж міняються. Наприклад, якби ми отримували трошки швидше допомогу інструментами певної дальності, наприклад, літо минулого року, ви розумієте, що течія цієї війни була б іншою взагалі. Так само, якби Росія не використовувала оце мобілізацію з точки зору, щоб закидати тілами, а дійсно воювала би певною низкою військових своїх спроможностей тільки. Сьогодні ж вона веде священну війну проти НАТО. Це трошки міняє диспозиції. Але між тим, з
все рівно ці прогнози є об'єктивними, з певними календарними корекціями. Але мені видається, якщо все ж таки наші партнери дозволять нам отримати максимально швидко все, що нам необхідно, ми будемо об'єктивними, розуміючи, які нам потрібні ресурси на тому чи іншому етапі війни. Будемо розуміти ідеально той чи інший етап війни. Ну, я маю на увазі про Збройні Сили. Будемо правильно планувати операції, ефективно їх проводити, маючи все необхідне з точки зору ресурсного забезпечення, то ми будемо модерувати і календарний план цієї війни, і можемо пришвидшити суттєво фіналізацію. Це може бути осінь цього року, але це може бути повністю цей рік.